Серьезно? Граем. І удар по воротах. Продовжується атака. М'яч у сітці. Донецький Металург забиває. Якось дуже легко все розіграли футболісти донецької команди. І завершення атаки за Болбатом. Він визначається забитим м'ячем. 1-0. На 50-й хвилині команда забиває. Провалився захист конкретно. Ну, дивимося, як усе розгорталося. Ось розвиток атаки. Пішла передача уздовж лінії штрафного майданчика. Звідти навіс. Перший удар по воротах заблокований, а потім підбирає м'яч. Морозюк пасує і безперешкодно пробиває Болбат. Дивимося ще раз. Ось подача, ось удар. Захисник блокує. Фріман начебто все контролював, але виявилося, що не контролював. Ну, Фріман також красен у цьому епізоді не виручив.